House cleaning. Прибирання в домі. Прибирання в домі. Today is Saturday. Сьогодні субота. Сьогодні субота. We have time today. Сьогодні ми маємо час. Сьогодні ми маємо час. We are cleaning the apartment today. Сьогодні ми прибираємо квартиру. Сьогодні ми прибираємо квартиру. I'm cleaning the bathroom. Я прибираю ванну кімнату. Я прибираю ванну кімнату. My husband is washing the car. Мій чоловік миє автомобіль. Мій чоловік миє автомобіль. The children are cleaning the bicycles. Діти чистять велосипеди. Діти чистять велосипеди. Grandma is watering the flowers. Бабуся поливає квіти. Бабуся поливає квіти. The children are cleaning up the children's room. Діти прибирають дитячу кімнату. Діти прибирають дитячу кімнату. Діти прибирають дитячу кімнату. My husband is tidying up his desk. Мій чоловік прибирає свій письмовий стіл. Мій чоловік прибирає свій письмовий стіл. I'm putting the laundry in the washing machine. Я кладу білизну в пральну машину. Я кладу білизну в пральну машину. Oh my god, sorry. I just can't say it quickly. I'll try. Я кладу білизну в пральну машину. I'm hanging up the laundry. Я вішаю білизну. Я вішаю білизну. Я вішаю білизну. I'm ironing the clothes. Я прасую білизну. Я прасую білизну. The windows are dirty. Вікна брудні. Вікна брудні. The floor is dirty. Підлога брудна. Підлога брудна. The dishes are dirty. Посуд брудний. Посуд брудний. Who washes the windows? Хто миє вікна? Хто миє вікна? Who does the vacuuming? Хто пилососить? Хто пилососить? Хто пилососить? Who does the dishes? Хто миє посуд? Хто миє посуд?